А вона що роблять, дивись? Що ви, що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? На чому? На якому ставати? Подивіться, що робите. Зараз він здає слідчу оперативну руку. Виходите? З автобуса виходить. А хто там не знімає? 102 наберіть. Да 102, набирайте 102, хай сюди приїжджає група. Що це таке за безпреділ? Вийдіть, пожалуйста, що ви за люди? Зараз ви її затримали. Ні, твої ви вийдемо, да ви не хочете що? Да ні. Черті ви. Все, що це таке? Безпреділ. Да, визивайте міліцію. Визивайте міліцію. Визивайте міліцію. 102. 102. Угу, буде що там законно. Вас, ви не маєте права так действовать. Все. Да, это где прописано. Ви попали уже. Это где прописано? Вот так, щоб було так затримувало? Так. Ого. Ні, це воно поліція. Все. Руки не ламать! Руки не ламать, бля! Просто такі чернила. Руки! Мост. Ай! Виходимо з автобуса! Ай! Виходимо з автобуса, говорю! Ай! Ай! Що? Отпустіть, що ви витворяєте? Все, снимайте! Мені руки поламають! Поліція! Так дайте йому хоч по ушах! Руки поламають уже! Руки поламають! Так дайте нам пити, що це таке? Та саме я шкода! Ви які стаєте? Руки поламають! Раз на кнопку! Тільки такий, моста спустилися. Ні, не та. А яка? Зараз поїду. Руку поламають, бля! Викричі, ісполняють. Та викиньте його з автобуса, це мента, блядь. Що це за хуйня, блядь? Безпредел ментовський. Ти що, поліція така, или що? Понабирали, блядь. Руки поламаю, блядь, руки. Ай! Що ви діли? Що ви діли? Ви що, руки поламаю, руки поламаю, руки поламаю, руки поламаю. Ви руку поламаєш? Ай! Руку поламаєш? Руку поламаєш? Ай! Дай поліцію телефон, на порядок. Це ж безпредел. У мене на щиту нема, щоб Колі позвонити. Записуй, ну 98, 636. Колко? 636, дай. 98, 636, 10, 15. Руки поламають, сука, блядь. Що ви творите? Власть, власть. Він затриманий. Руку поламають. Ментовський безпредел. Руки я тут сторону сказав! Руки а то що, бля, всіх не положиш, чи що? Що ви делаєте? Що ви показуєте? Ну виходимо, виходимо з камери. Не можна нічого не робити. Не дивіться, що роблять. Чорт. Это новая власть пришла. Новая власть, да. Чернігів, патруль. А де машина? А де їхня машина? Підемо номер машини знімемо. Машину та зафіксуємо. Номер машини знімемо, номера. Зараз все знімемо. Красав. Буде вам, буде. Подожди, а это наш район. Буде. А що вони тут роблять? А де, сука, СВ? Ви що, вообще, ребята, покажіть ваше удостоверение. Покажіть. Смити, подожди. Ми маємо право. Ми повинні знати. Ви ж від нього требуєте резко, да? Давайте ви показуєте. Сейчас, секунду. Давай, нам на роботу надо. Драпогуз. Тамара Васильевна. Тамара Васильевна, номер жетона. 47-403.
01 169 402. Цибулько Андрій Володимирович. Номер жетона 001500. Подожди, дай машину замуж. Сейчас замуж. Не, не, до нас доставляють додому. Ні, це ви повинні доставити. Предоставляйте людей додому. Ні, так на перегороду. Так вже нікуди не поїде, ні. У мене вихідний, тепер будемо ми тут довго-довго. А їм все одно. Це ж не вони зночі спати хочуть. Працювали ніч, сутки. Та не товкай, блядь, не товкай, мене рука викручена. Оно, руку викрутили. Ну і що? Сигнали. Ніхто їх не чув, ніякого сигналу. Так ніхто не чув, всі ніхто люди не чули. 50 чоловік сиділо, ніхто нічого не чув, а вони чіпляються. Ну нічого, свідки є. Ага, знайшли преступника, блін. Так по-любому треба присікати. Ви только сигналите, станьте и останавливайте нормально жезлом, а не вы по всему Косельцу. Ну-ка вы вас автобус не чул, так что? Сигналами своими. В Киеве, в городе никто не дыркает, вот такие вы творят. А вы здесь дыркаете. Так не было сигнала, автобус не чул, сигнал, будет вам сигнал. А людям куди? А люди, людям як додому добиратися? А хто нас домой отвезет? Ні, ви теж не поїдете нікуди, значить. Ми ж вашу машину зараз окружимо і нікуди ви не уїдете. Не уїдете ви нікуди. Куди ви не уїдете? Що це за безпреділ, а? А нам що, пішком йти? Я до вас не спитаюсь. Нам пішки йти? Ми на стає смерть. Зафіксируйте, як ваше фамілія, удостовірення. Зафіксували. Ні, нам що робити? Ви забили, ну що робити? А хто? Що не виражаєте? Що не виражаєте? Що не виражаєте? А людям пішки додому йти, люди хочуть жити. Чи що, блядь, після суду? Не роботати, ні, будь-які за так, фури водіті, за те, що ви її розділили. Ні, ще треба роботати. Що привезете сюди, а нам же тут стикати стоять. Ні, машину окружає. Що за приколи, а? Ви не поїдете нікуди. Непонятно.
Тепер акуратно голова, ви йому тільки що руки чуть не викрутили, а тепер обережно. Не піду я нікуди. Ви трошки за діяльність. Зараз прийде група. Попереджаю за це кримінальну відповідальність. Яка кримінальність? У мене йде від офіціації. Доставте нас додому. Зараз діяльності працівників поліції. Доставте нас додому. Як нам додому? Якщо ви зараз будете стояти далі. Не зобов'язані. Ні, ми не зобов'язані. Що ви зараз будете пускати наші? Не треба мене руками штовхати. Її пустовую. А можна зняти відео? Рухався з пропусковими маяками. Потім ми виконали законну вимогу, не пред'явили документи для перевірки, для ознайомлення. Не можна було встановити його особу, чи взагалі він водій, чи не має. Потім, що водій, то й діло. Арестуйте автобус, арестуйте водія. Ми водій затримали. Так, все є. Ви люди, ми люди. Скажіть, скільки нас є для емічні довбойоби? От садіть, хоча вона садиться на цю, а ти садись спеціально. Значить, визивайся на водителя. Ну ви не маєте права нас бросити просто так на производство. Ні, ребята, нам на роботу. Ні. Так діло не піде. Ну ви теж не маєте права нас бросити. Понимаете, мы сейчас пойдем тоже проедем и сделаем кипятку. Это наши бы, поверьте, бы это до сети, это сетия бы. Ну, ребят, ваша фиксация, знаете это почему? Знаете куда вы свою фиксацию засунете? Ваша фиксация, убейте столько людей. Что вы сделали? Что вы сделали? Что вы сделали? Скажите, которые отработали в стране, но едут домой. Это не вы? Почему вы не стали его, не остановили, а ездите, сигнали? Мы зупиняли. Пары небольшие, сидите в машине, сигналки подключали. А я буду стоять. Бабла не заработала, что делать? На алкоголь. Вы что, как стоите вот здесь? Так подождите наряд. Вы только стоите. Ребята, мы вас держим. Куда вы увозите его? А я делаю, сейчас вернемся. А нам что делать? Я что сказал? Сейчас 20 минут мы приедем. Да нормально. Да не должны ждать 20 минут. Потому что водитель отказался выполнять законные требования. Какие? Какие требования? Водитель сказал, складайте протокол. Чего вы не начали его складать? Так а что, да, водитель же сказал. Он сказал, складайте протокол. Он не прямо, он сказал, я вам покажу, когда вы будете протокол составлять. Вы не начали складать протокол. Сейчас 20 минут мы вернемся с водителем. Не переживайте. Мы переживаем, как ты переживаете? Отак от, дивіться, як менти, от. Отак от. Давайте перегородити дорогу, хай не проїжджають. Тільки мені по вайберу відносить. Вона теж не приєднує. Та у мене просто один тисяч. Ну, дивіться, пофіг, на людей буде їхати. Їм все равно. Давайте перегородити дорогу. Це законні менти. Давайте дорогу перегородити. Перегородити. Я пішов, став один ззаду машини. Ніхто більше не подійшов. Ні слов.